Зловживали службовим положенням та вимагали гроші. Поліція затримала одразу двох підозрюваних у хабарництві. Один із затриманих – завідувач кардіовідділенням однієї з лікарень Одеси. Він вимагав з родичів літнього пацієнта 11 тисяч доларів. Таку суму він назвав за операцію на серці, яка за законом повинна бути безкоштовною. Лікаря затримали відразу після того, як він отримав гроші готівкою. Поліція перевіряє його та інших лікарів на причетність до подібних злочинів. А ось другим правопорушником виявився директор спортивної школи. Діяв він за сталою схемою. Примушував вчителів писати заяви про звільнення без дати, а потім погрожував, що підпише їх, якщо ті не будуть збирати гроші з батьків на потреби школи. Данина з одного класу коливалася від 8 до 16 тисяч гривень. Наразі дії обох чоловіків кваліфіковані слідчими за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянка або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.